Шановні українці, як ви знаєте, ми намагаємось відкрити гуманітарні коридори. Сьогодні це мав бути знову Маріуполь. Дії росіян розчаровують. Вони знову зірвали відкриття гуманітарного коридору. Вночі ми домовились про відкриття гуманітарного коридору в Маріуполі. Збір людей мав статись з 9 до 11. На жаль, приблизно о 9:20. Почався обстріл градами. Гуманітарний коридор так і не запрацював. Ми організували гуманітарний конвой, який мав приїхати з Запоріжжя до Маріуполя, вісім, вісім вантажівок з продуктами та медикаментами, тридцять автобусів, які мали допомогти вивести жінок, дітей, людей похилого віку з Маріуполя на зворотньому шляху. Всього цього не сталося. Росіяни знову цинічно обстрілювали шлях, яким мав рухатись наш гуманітарний конвой. Хай там що? Але на жаль, я мушу констатувати, що сьогодні ми знов не змогли відкрити гуманітарний коридор через обстріли з боку росіян. Окремо хочу торкнутися проблеми іноземних студентів. Це... Сотні громадян з Індії, більше 700, Китаю, Туреччини, Пакистану, інших країн всього це більше двох тисяч громадян іноземних країн, які сьогодні страждають від голоду, холоду, обстрілів разом з українськими студентами, з українськими жінками, дітьми, людьми похилого віку від агресивної. Позиції Росії. В мене питання до посольств, до представників влади Туреччини, Китаю, Індії. Ми всю ніч з вами мали переписки щодо того, як врятувати, як евакуювати ваших громадян. Сьогодні відбулася розмова до прикладу пана Ердогана з Путіним. А чи знає пан Ердоган, що 70 його громадян сьогодні не змогли разом з сотнями і тисячами українців виїхати з Маріуполя? Вони там ховаються, плачуть, вони помирають від голоду і вони разом з українцями не змогли отримати шанс вижити? Чи знають це ті, хто приймає рішення далі робити все, щоб Путін? Проявляв свою звірячість саме на цивільних. Весь світ має пояснити собі, що відбувається. Ми намагаємось допомогти китайським студентам. Я на постійному зв'язку з послом Китаю в Україні. Ми намагаємось домовитись про гуманітарний коридор для більше ста студентів з Сум, які вже 10 днів, за словами посла, як горобці бояться за своє життя. Скажіть, я звертаюся зараз до влади Китаю. Що потрібно зробити, щоб ми всі разом зрозуміли, що немає на сьогодні громадян Китаю, Індії, Туреччини чи інших? Ми не розрізняємо, чи це українець, чи це громадянин Туреччини чи Китаю. Ми допомагаємо усіх, усім. Нас болить життя кожного, життя та здоров'я всіх, хто потрапив у біду. Чому ж сьогодні, коли ви, лідери сучасного цивілізованого світу, бачите, бачите, як вбивають ваших громадян і нічого не можете вдіяти, не можете об'єднатися, щоб вказати Путіну, що так не можна, вкотре намагаючись примирливо щось один одному пояснити? Поясніть це матерям тих студентів, які сьогодні чекають їх додому і не можуть зрозуміти, чому їхні держави, які вважають себе великими, сильними державами, не можуть їх врятувати. Я вкотре повторюю: ми передавали інформацію Російській Федерації про те, що в колоні, яку ми формуємо з Маріуполя до Запоріжжя, знаходяться іноземні громадяни. Ми передавали ноту турецького посла. Ми передавали листи. Обмінювались всіма потрібними формальними документами для того, щоб врятувати ваших іноземних громадян, панове Ердоган, пане Сідззеньпінь і решта, що ми будемо робити? Ми будемо закликати весь цивілізований світ сказати чітке ні. Такій агресії Путіна, яка вбиває вас, шановні громадяни вільного світу, ми маємо разом сказати так гуманітарним коридорам, бо це потрібно, щоб врятувати життя ваших громадян, шановний вільний світе, давайте ми зробимо все. Щоб від завтра гуманітарні коридори запрацювали і не тільки на маріупольському напрямку, і не тільки тому, що ви хочете врятувати своїх іноземних громадян. Наші громадяни страждають. Ми всі сьогодні страждаємо. Ще раз звертаюсь до лідерів вільного світу, до лідерів, які вважають, що їхні країни сильні, а вони політики з великої букви. Візьміть себе в руки. Працюйте на те, щоб Путін зупинився. Зупинити його можемо тільки ми разом. Як тільки ми це зрозуміємо, війна припиниться. Ще раз і ще раз закликаю усіх. А ми ми продовжуємо свою справу. Все буде Україна. Слава Україні!